Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Водій мотоцикла та його пасажир загинули сьогодні вночі в дорожньо-транспортній пригоді в Шепетівському районі. Там зіштовхнулися мотоцикл та автомобіль. Зараз ви бачите фотографії «Фольксвагена» та мотоцикла після аварії. Інна Глега, керівник Центру зв'язків із громадськістю Головного управління Національної поліції в області, повідомляє, особи загиблих встановлюються, водій легковика перебуває в Шепетівській лікарні в реанімаційному відділенні. Сьогодні вночі близько 3-ї години поблизу села Рудня Новенька Шепетівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та автомобіля Volkswagen Golf. В результаті цієї автопригоди водій мотоцикла та його пасажир загинули на місці події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням осіб загиблих. Водій автомобіля Golf доставлений до реанімаційного відділення Шепетівської райлікарні. Наразі поки що встановити механізм зіткнення транспорту засобів не вдалося, для цього будуть призначені додаткові експертизи. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, яка додатково обстежує ділянку дороги, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Ми намагаємося зв'язатися з начмедом Шепетівської центральної районної лікарні та дізнатися про стан водія «Фольксвагена», якого вночі доправили в реанімаційне відділення лікарні. Поліцейські розшукують жінку, яка залишила 3-місячне немовля на незнайомих людей і зникла. Оперуповноважена сектору кримінальної поліції Кам'янець-Подільського відділу поліції Олеся Нечай повідомляє, сталося це вчора близько 22 години у Кам'янці-Подільському на вулиці Північній. Жінці на вигляд 20-25 років, вона худорлявої статури з темним волоссям, була одягнена в коротку чорну сукню. Дитина перебуває в Кам'янець-Подільському перинатальному центрі. Дівчинка, каже Олеся Нечай, здорова та добре почувається. Двадцять три дитячих і спортивних майданчиків встановлюють у дворах хмельницьких багатоповерхівок. Стільки ж облаштували з початку року. Ще для 6 розробляється проєктно-кошторисна документація. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Загалом до кінця року у Хмельницькому планують встановити 52 дитячих і спортивних майданчика. Якщо порівняти з минулим роком, то це більше, ніж вдвічі більше. В той рік ми збудували 20 дитячих майданчиків. В деяких місцях ми доставляємо тільки спортивні, де вже є дитячі, в деяких тільки дитячі. Вже половина з цих майданчиків змонтовані і проплочені. Інша половина зараз на різних етапах встановлення. Частину підписані угоди, проплочені аванси. Частину закінчують виготовляти проєктно-кошторисну документацію. Ну, я думаю, що до кінця вересня всі роботи по монтажу дитячих спортивних майданчиків будуть завершені у місті. Скільки цьогоріч виділено з Хмельницького міського бюджету коштів на встановлення дитячих і спортивних майданчиків і за яким принципом обираються двори, в яких їх облаштовують, дивіться в наших наступних випусках новин. Сьогодні розпочинається відбір кандидатів для присудження премії Кам'янець-Подільської міської ради обдарованим дітям, повідомляє заступник директора Департаменту гуманітарної політики Петро Гаврилюк. За його словами, у конкурсі можуть брати участь діти від 8 до 18 років чи дитячі колективи, які мають досягнення виконавської майстерності, або стали лауреатами некомерційних мистецьких конкурсів різних рівнів, проводять активну творчу діяльність, вносять вагомі здобутки у розвиток культури міста за кількома напрямками. Це музика, вокал, хореографія, образотворча, декоративно-ужиткове та театральне мистецтво. Відбір триватиме до 19 вересня. Пропозиції подавати на офіційний сайт міської ради. Розмір кожної премії – 5 тисяч гривень. Їх виплачують з міського бюджету. Книгу «Флора Хмельниччини» презентували сьогодні в обласному центрі. Це перше таке видання про рослини різновид області, розповіла одна з його авторок Людмила Любінська. На 240 сторінках міститься інформація про 1649 видів рослин. За словами Людмили Любінської, для укладання книги знадобилося 2 роки, інформацію для неї збирали 30 років. Ті матеріали, які там викладені, вони можуть бути одним словом, можуть бути одним реченням, можуть бути одним абзацом, можуть бути однією єдиною цифрою. Але це 30 років походів в природу, це поїздки по всій нашій Хмельниччині, це і по скалах, і по товтрах, це і по болотах, і по річках, це по лісах, і по степах, це роки, це і в сезон, і позасезоння,
Це вивчення того, що було, прийшло до нас у спадок від наших попередників, наших науковців, які працювали тут, на Хмельниччині, від тих науковців, які приїжджали сюди працювати. Спортивні секції бойових мистецтв «Шепетівки» влітку не закриваються. Усі канікули школярі відвідують тренування та готуються до осінніх змагань. Про це розповідає один із тренерів бойових мистецтв Олег Рудич. За його словами, не буває канікул і вихідних. Інакше спортсмени ризикують втратити форму. Це змагання з бою самбо в Шепетівському спортивному залі «Локомотив», де з 2005 року на громадських засадах працює тренер Олег Рудич. Він веде секції вільної боротьби, бойового самбо, а тепер ще й хортингу. На питання, чому працює безоплатно, тренер відповідає. Я як почав тренувати діток, мені було цікаво з ними. Хотілося побільше хлопчиків забрати з вулиці, щоб вони там не шукали непотрібних пригод. Я не чекав ніякої матеріальної віддачі. Просто хотів передати все, що знаю і вмію. Я не замислювався, що мені платню якусь повинні давати. Шепетівський спортивний зал «Локомотив» порожній тільки зранку. І як от зараз, після обіду, він вщерть наповнений людьми. Тільки до Олега Рудича, тренера з вільної боротьби, хортингу та бойового самбо, приходить 50 дітей. Колишній спортсмен, срібний призер чемпіонату світу з бойового самбо Євген Яворський також займався в цьому залі. Тут створена правильна атмосфера. І наскільки я знаю, і судячи по тому, хто звідси виходить з цього залу, то саме моральні якості прививаються тут правильно. Тому що коли людина отримує силу, це ж не просто сила, це велика відповідальність, як вона її буде використовувати. Олег Рудич каже, двічі пробував змінити місце роботи, але спортивний зал, в якому з дитинства тренувався сам і де тренує дітей, став його другою домівкою. Цей зал – його спортивний дух. Тут своя атмосфера. Звідси вийшли майстери спорту, чемпіони Європи і світу. Євген Яворський тепер працює в іншій сфері, але каже, без спорту йому було б важко в житті. Мені було дало багато, що в першу чергу це характер. Характер – це коли важко, це ти продовжуєш працювати і рухатись вперед. Це дуже головне, і спорт цьому дуже допомагає. Коли важко, спорт як ніде. Коли в спорті дуже важко, тому що там працюєш фізично, працюєш висока конкуренція. Тобто ти проходиш через якісь етапи, через якісь змагання. І все це, хоч не хоч, воно те змінює. 16-річний кандидат майстри спорту з бойового самбо, чемпіон України з бойового самбо і хортингу Андрій Шамрай щовечора на канікулах приходить на тренування. Треба підтримувати форму. З літа саме краще набирається вона. Андрій Шамрай готується до чемпіонату Європи з бойового самбо в Чехії, тому тренується кілька разів у тиждень. Так, то 5. Ще будемо по деяких днях по 2 тренування в день. Інтенсивно тренуватися, слухати тренерів, що вони кажуть, так і робити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться о 17:00. Залишайтеся з нами.